Нашої допомоги потребує 67-річна коломиянка Ганна Юрівна Дмитерчук. Пенсіонерка втрачає зір через пухлину на оці. Якщо вчасно не зробити операцію, жінка може повністю осліпнути. Хірургічне втручання робитимуть у німецькій клініці. Вартість операції – 5200 євро. З власних заощаджень та за допомогою рідних і друзів за 2 роки вдалося зібрати майже всю суму. Не вистачає лише 500 євро. Ганна Юрівна дуже соромиться просити людей, але іншого шляху немає. 2 роки тому я була в Одесі на операції, яку мені зробили 2 рази невдачно, я не бачу на одне око, а на другому оці зробила 7 набрік пухлина, але її треба удалити. І не вистачає мені коштів, які їхати в Германію на операцію. Зібрала, а 500 євро не вистачає. І у мене 2 подружки в Італії, які мені багато допомогли. І сама збирала пенсії за ці 2 роки. Просто в мене, я хворію головою, головним мозком, і це від мозку, від голови, пухлина така. Я ще 2 місяці тому 20% бачила, а сьогодні вже 0,4. То мені чим скоріше, тим. То маєш гроші, їдь. В будь-який час вже домовлено, все, є місце, є адреса, тільки гроші, і вже їхати, і за тиждень є результат, надіюсь. Я прошу допомоги, просто мені стидно просити у таких самих, як я, немає іншого виходу, то я прошу, хто може, щоб допоміг мені, що міг я.